Мене звати Андрій Мельник. Я є засновником проєкту «Ковгород». «Ковгород» – це проєкт, який ставить за метою реалізовувати важливі задачі в Україні. Однією сторони навчати працювати сенсом, а з іншої сторони виводити ці результати на рівень діяльності. Сьогодні у нас з вами зустріч з Олександром Філоном, українським філософом богословом. Ми сьогодні поговоримо в цих стінах про красу. Спробуємо підняти питання, в 20-му столітті відбувалася певна трансформація розуміння краси і зникнення самого поняття. І зараз відбувається повернення нашого середовища. Краси як поняття, краси як певного фенотипу. І Олександр Філонов може нам зрозуміти, що відбулося, що відбувається, куди можна нам спільно дивитися. Разом з Олександром ми їздимо по всій Україні на цей такий великий, важливий проєкт, який називається «Сенси міст». Ми намагаємося занурюватися в сенси міст, знайомитися з людьми і відкривати ті сенси, які могли б відкривати міста і наповнювати життя людей смислом. І таким чином сьогоднішня зустріч, мені здається, вона так само про ті сенси, які живуть в нашій душі, які живуть в українськості. І ми сьогодні спробуємо поговорити про сенс краси, поговорити про те, як це може бути в українському контексті і як краса може народжувати суб'єктність, яка може змінювати той світ, в якому ми живемо, який так потребує тих змін, щоб Україна вистояла війні, в якій зараз ми знаходимося. Олександр, вам слово. Добрий вечір. Для мене ця зустріч – це не легка, але ж дуже радісна подія, тому що є друзі серед вас. Я ніколи не був в цьому музеї, ніколи не був, не бачив це. Я буду робити деякі кроки, деякі історії, деякі тези. І я буду намагатися передати декілька сенсів, а ви повинні співстраждати і допомагати знайти корисні слова. Перша історія замість епіграфа. Десь так 10 років, 15 років тому я зустрів одну італійську студентку в Харкові. Вона жила в моєму домі. І вона казала мені: «Саша, ти повинен знайти щось красиве в Харкові». Ця розмова була... Це фантастична італійська студентка. Знайшла дуже цікаве питання. Де в Харкові краса? Вся ця розмова була біля «Газпрому», шедевра конструктивізму. І для мене це була краса. Я казав їй: «Марія К'яра, ти бачиш мене, це не дуже красиво, ти повинна повертатись і бачити цю красу. Цей «Газпром» – шедевр, конструктивістський шедевр». Вона дуже серйозно повернулась, побачила це і казала: «Ні, це не красиво, це цікаво». І після цього я почав робити деякі дослідження стосовно цього розрізнення між красивим та цікавим. І це була дуже гарна історія, тому що в нашому оточенні, коли людина каже, що щось цікаве, ти кажеш: «Красиво?» Вона каже: «Ні, це дуже цікаво». Я не намагався щось зробити з цими історіями і знайшов, що це типова версія зняття відповідальності, коли людина не хоче казати, що це красиво, тому що признання чогось красивого – це дуже відповідальна річ. Після цього ти повинен щось робити. Але ж коли ти не хочеш нічого робити, ти маєш чудову можливість сказати, що це дуже цікаво, і все.
Але ж після цього я почав вивчати ці контексти, і перший факт був такий цікавий, що в 90-ті роки в літературі, яка стосувалася мистецтва, зникло слово «краса», і замість «краса» копіпастом це замінювалося на слово «реальність» чи «реальне». Замість «краси» повернулась «реальність». І після цього я почав досліджувати цей зв'язок, і маємо важливість побачити, що ці стосунки між реальним та красивим характеризували всю історію мистецтва, культури і в якому сенсі думки на протязі протягом ХХ століття. Тому що якщо ми бачимо модерн з таким сприйняттям реального як матеріала, з яким творець повинен робити щось. І якщо реальність – це матеріал, то краса – це функціональна характеристика проєкту. Постмодерн також був не дуже ласкавим до реальності. І коли ми організовуємо дистанцію або іронію к ідеології, ми не становимося ближче до реального. Ми втрачаємо реальне як таке, і ми отримали купу постмодерністських книжок на тему, що реальність – це соціальний конструкт, реальність не існує і все таке. І краса в мові постмодерна – це щось як синонім цікавого. Цікаве – це краса, яка зруйнувала трансгресію, трансцендентність краси. І починаючи з 90-х, ми маємо можливість бачити, як реальне повертається в мову філософії, в мову культури, в мову мистецтва. Але ж перші кроки були новореалізму, були такими, що це повернення реального було як повернення замість краси. І перша захисниця краси як важливої можливості була Сюзен Зонтак, яка розпочала кампанію по захисту поняття краса, тому що краса – це щось не природне, не культурне, це щось третє, що повертає вертикаль, повертає важливі риси цього реального. І наступна теза – це теза о том, чому краса повернулась після зацікавлення реальним. Для мене цей перший крок були роботи соціолога на кшталт Ульріха Бека, почався опис соціального як суспільства ризику. Реально поверталося як щось на кшталт катастроф, війн і всіляких негараздів. І тому єдина можливість роботи з реальним була захист, оптимізація ризиків і все таке. І таке повернення реального не передбачало мову краси. Але ж після цього з'ясували, що якщо ми сприймаємо культуру не як конструкцію, не як продукт соціального конструювання, а культуру як відповідь на якісь вторгнення або зустрічі з реальним, то така культура повинна бути не тільки фільтром, який захищає нас від реального, як катастрофи, як війни, як чогось руйнівного або деструктивного,
Але є інша можливість для культури. Культура як відповіді на такі вторгнення, які не вимагають захисту, але навпаки вимагають відповіді або відповідальності. Коли краса – це такий виклик, який ми сприймаємо як поклик. Поклик, на який ми хочемо відповідати. І ця можливість розуміння краси не як функціональної характеристики модерну, не як цікавого в мові постмодерну, як щось чогось третього, як такого вторгнення реального, яке породжує, як подія, відповідальність, нову мову, нові можливості культури як відповіді, це почало з'ясовуватися в різних контекстах. Для мене дуже цікавим було те, що десь в початку 2000-х років з'явилася купа книжок в різних компаніях, в різних групах в теології, коли теологія почала повертати цю розмову про красу, і це був новий контекст. Наприклад, з'явились в Америці, в православному середовищі, з'явились дві дуже важливі роботи. Одна – це робота Девіда Бентлі Харта «Краса безкінечного», нескінченного. «Краса нескінченного», і Девід Бентлі Харт тоді став таким апостолом нової теоестетики. Але ж в тому ж році інша постать – Іоанн Пантелеймон Зізіуляс, американський феноменолог і учень Річарда Керні і Маріона, запропонував свою версію теоестетики. Це було несподівано, тому що не було ніяких теоестетик, і в один рік з'явились дві. І дві теоестетики в православних колах Америки і з різних традицій філософської думки. Це було несподівано, і це було таке повернення до жеста Ханса Ульріха фон Бальтазара, найбільш важлива фігура в цьому руху відродження мови краси, який після Другої світової війни в Швейцарії почав переосмислювати принципи теології. І зробив дуже несподівану річ, коли опублікував сім томів теоестетики під назвою «The Glory of God» – «Слава Господня». І це був тільки початок, тому що він зрозумів, що чомусь його логіка була в тому, що ми після війни не маємо такої можливості починати мислення з логіки. Він почав писати теологіку і зіткнувся з проблемою, що початок мислення – це не моє зусилля, не зусилля суб'єкта, а спроможність сприймати подію Бога. І якщо ми починаємо думати, мислити о чомусь божественному, ми повинні починати з дії Бога, яка являє собі як краса. І тому він досліджував цю історію, як всі конфесії, європейські конфесії, починаючи з 18 століття, розірвали цей зв'язок теологічного мислення з красою, але ж він почав повертати цю історію. І наприкінці 40-х він почав цей рух к теоестетиці як такий дуже потужній спробі запропонувати теологію для 20-го століття після катастрофи. І це була теоестетика.
Це було дуже несподівано, що мова, антивоєнна мова або мова, яка пропонує трансформацію мислення суспільства всього культури, починається з краси. Після цього він написав 5 томів теодрами. Це була інша несподіванка, тому що ніхто ніколи в християнській історії не пропонував мислити теологію скрізь призму драматургії. І 5 томів – це була така дуже яскрава, яскравий наслідок, що всі забули про цю теостетику як початок. І тільки в нашому тисячолітті почалась заново ця історія з тим, що ми починаємо щось після постмодерну. Вибачте мене за цю оксюморон. Ні. Якщо ми хочемо щось починати, а не продовжувати, ми маємо цю можливість теоестетики. І сьогодні я дуже хочу розгорнути 3 або 4 сучасних можливості для такого шляху мислення. Тобто ми починаємо десь 2004-2005 роки, коли вони взяли та написали ці книжки. Це була така спроба, ще раз, сприйняти красу феноменологічно, тобто, як феноменологи б казали, що це зворотня інтенціональність, але ж це занадто. Краса – це така форма вторгнення, від якої я не хочу захищатись, а хочу відповідати. І краса – це не про гармонію, не про баланс, не про принципи конструювання, це про можливості відповіді на виклики. І в той же час, коли теологи почали цю нову теоестетику, з'явився мій улюблений стенфордський професор з його книжкою, яка є українською мовою, книжкою «Продукування присутності» Ханс Гумбріхт. І Гумбріхт написав дуже коротку книжку, дуже важливу, як маніфест, в якому він констатував кризу гуманітаристики як такої, яка в своєму серці тримала герменевтику, всю традицію останніх 400 років, і він почав шукати нову мову для опису культури, яку він зазначав як культуру присутності після культури значення. І цей розподіл не як наступний крок, але ж як розрив. Це було щось таке, що кореспондувало з теологією. Після цього була така наступна точка, яку я дуже хочу представити. Це ось ця книжка, така товста, 2016 рік. У мене є тільки англійська версія. «Резонанс» хайдельберського соціолога Хармута Роза, яку він написав у 2016 році. І це дуже серйозна така спроба запропонувати нову теорію, соціологічну теорію модерна, модерності як культури нового часу. І він каже, що модерн почався з того, що ми розрізнили мову для доброго або благого життя і мову для опису соціальних, історичних, культурних порядків. Ми розірвали ці дві мови, і він, як соціолог, намагається почати з опису повсякденного життя нормальної людини і демонструє, що
якість життя, не соціологічно не описана, якість життя пов'язана з ефектами, які він називає ефекти резонансу. Що коли для нас важливо описання того, що є добре життя, ми починаємо з взаємодії з реальністю, в якій не тільки я щось починаю, як модерний чи постмодерний суб'єкт, але і реальність не тільки починає, а щось робить, вторгається, але ж між реальним і мною починається якась взаємодія, в якої нема першого або другого, але є резонанс. І він починає з опису дуже простих речей, дихання, їжі, роботи і все таке, щоб продемонструвати, що в повсякденному житті ми користуємося мовою резонансів, але ж коли річ заходить о модерні, соціальних порядках, політичних, ми всі трансформуємось в конструктивістів, у яких є проєкт, є конструкт, є щось суб'єктне, ми щось народжуємо, але ж вся ця культура, конструктивістська культура, це така культура, в якій, як він каже, вимкнули звук, вимкнули звучання, і ми намагаємось представити людське життя як життя в випадку того, що ми не чуємо нічого зі світу. Ну, така ситуація, ми нормальні дорослі люди, які не повинні чути, бачити щось, тому що у нас є воля, рішучість, свобода, мислення і світ як матеріал. І тому модерн, який пішов за Кантом, який нас всіх запросив у світ, в якому ми маємо можливість бути мужніми в застосуванні свого розуму, це була дуже гарна пропозиція, дуже така мужня. Застосовувати тільки свій розум, але ж як наслідок цієї позиції було те, що ми намагались тренуватись, користатися розумом в ситуації, коли ми не чуємо, що каже світ. І всі вторгнення світу це було як шум, як катастрофа, як вторгнення, від якого ми повинні захищатись. Але не те, з чому ми маємо можливість відчувати резонанс. І для нього модерн, modernity, модерн, культура модерна – це така культура, яка існує завдяки кнопці м'ют. Це такий системний м'ютинг всього реального. І це мало наслідки. Ми отримали культуру 400 століть, в якій ми дуже гарно навчилися оперувати цією кнопкою. Але ж далі він пропонує інший підхід, в якому він описує нашу культуру, наш стан, наш культурний стан, культурний і соціальний стан. Це вторгнення. Це вторгнення. І для цього він починає досліджувати цю функцію м'ютінг. Тобто наша культура сьогодні – це культура, яка не проти модерну і його досягнення. Ну-ну, це дуже гарно. Це дуже гарно. Декілька місяців тому я намагався щось розповідати в УКУ, в бізнес-школі, і ми почали зі слабких сигналів. Що таке слабкі сигнали, як вони вторгаються нас, що таке краса, як слабкий сигнал. І це були розмови про управління.
І це були дуже гарні студенти, і один з них, математик, айтішник, казав, ну як ви розрізняєте шуми від слабких сигналів? О, це мистецтво. Ні-ні-ні, це не мистецтво, як ви розрізняєте? І в цей момент почався дзвін колоколів, це було в УКУ, і в церкві. Почалась служба Божа, і це було неможливо для лекції. І я його запитую, що це, шум чи слабкий сигнал? УКУ? Він казав, звісно, слабкий сигнал. Тому ми не повинні закривати вікна. Це неможливо, це сигнал. Але ж цей сигнал був все сильніший, сильніший. І інший студент став і сказав, все, це шум. І це була така дуже серйозний розподіл між шумом і сигналом. І така ж різниця з красою, тобто це моє рішення, я відкрити чи не відкрити до цих вторгнень, що це таке шуми чи сигнали режисера. І повертаємось в цю точку. Що робить цей Роза? Він описує модерн як культуру створеної можливості присутності життя в світі, в якому ми намагалися щось зробити з цієї феноменальної операції «Мютінг». І тепер ми повинні описати суспільство без цієї можливості. Що таке культура, в якої в центрі слухання краси і бачення краси? Тому що краса і є такий сигнал, який я хочу слухати і бачити. Якщо так, він як соціолог, він не описує мій внутрішній світ. Він описує структуру суспільства, в якому резонанс – це перший принцип. І він виділяє три вісі, axis, вісі. Вісь горизонтальну, горизонтальну вісь резонансу, і в неї, і до цієї вісі відповідають такі феномени, як сім'я, родина, дружба, родина, дружба, демократія. Він говорить про діагональну вісь. Діагональна вісь – це дуже цікава річ, коли я починаю відкривати резонанс не з людиною, не з суб'єктом, а з речами біля мене. І його апостол – це Рінке, звісно, Рінке, але ж не тільки Рінке. Це всі такі ситуації, в яких я не починаю відносини з простими речами, з мого бажання, але ж починаю прислухатись, тому що є ця річ за границями мого світу. І ця спроба вчинити резонанс з речами – це така велика частина цієї роботи. Тиждень тому у мене вдома була господарка, яка вирішила вбирати щось і казала, що я думаю про квіти. Я зрозумів, що це квіти після мого дня народження, тобто місяць тому. І вона казала, я спитала, тому що я не впевнена, що я маю таку відповідальність викинути ці фантастичні квіти. Чому? Тому що ви дуже акуратно робите щось з вашою ялинкою. В цей момент я зрозумів, що ялинка є. У мене вдома, де ялинка? Вона була на вікні. Я відкрив. Тому що ця жіночка, вона знала, що є ялинка, я ні.
І доки я існував в цьому просторі, ялинка була. Ялинка була у всіх іграшках, дуже гарна, але ж не зелена, а така жовтенька. Але ж була. Я коли її знайшов, це була подія, яка змінила весь день. Весь день, тому що листопад. Це така дуже дивна справа викидати цю ялинку в листопаді. Вона навіть фінішувала. Це єдина ялинка, яка була в моїй хаті весь рік. І що вона там робила на вікні? Вона існувала. І між нами почалося щось в листопаді. Резонанс. Почався резонанс. Вона не на смітнику, вона в дуже привілейованій позиції. І що вона робила весь цей час? Вона була і була як передумова резонансу. І всі речі існують так, що є простір без нашої участі, і ці речі, коли торкаються мене, починається процес, який впливає на моє життя. І Гарнут Роза починає описувати цей простір резонансу з простими речами, і в його роботі з'являються такі простори, як школа, нормальна школа, як простір резонансний простір, робота як простір майстерності, тому що нема майстрів, є професійно-технічні заклади жахливі. І трансформації України передбачають трансформацію всіх цих закладів, тому що ці ПТУ училища повинні стати чимось іншим, школами майстерності, а майстер – це той, хто починає не з того, що для нього є матеріали, він щось робить, а майстер – це той, хто починає з інших відносин з речі. Є такий фантастичний доповідач з Німеччини, господи, Мартін Шльосне, який виготовляє скрипки. І він, якщо ви побачите його, він робить такі лекції не про музику, а про те, як він виробляє відносини з деревом перед тим, як він робить щось. І це фантастична історія, як він розвиває стосунки з деревом, що він робить, як він прислухається до цього, що не є матеріал, а є дерево, яке він відстерегував декілька років. Пробачте. І Шльосне, Мартін Шльосне. І ця майстерність, як резонанс з світом, в якому я починаю щось робити, це інша справа в роботі, в навчанні, в академії. І він досліджує цю діагональну вісь резонансу. І після цього він починає описувати вертикальну вісь. Що це? Перш за все, це релігія, але ж релігія в новій якості. Не релігія, яка починає з питання о божественному, а релігія, яка починає з питання о людяному. І коли ми починаємо щось розуміти про людяність, ми починаємо бачити, що бути людяним – це бути в резонансі з тим, хто хоче нашої людяності.
І парадокс в тому, що Бог – це той, хто бажає нашої людяності більш, ніж ми самі. І про це притча про страшний суд. І він розділяє чотири можливості вертикального резонансу. Релігія, природа, і він починає описувати голоса природи. І я повинен описати нашу розмову з Юло Воглайдом. Це такий естонський соціолог, який зробив великий внесок в трансформацію Естонії як незалежної держави. І Юло розповідав мені, чому естонські школи найкращі в світі. Він, для нього це приклад іронії, іронічного судження, тому що естонці так не вважають, що естонські школи найкращі, але ж рейтинги – це наша реальність. І по рейтингам естонські школи найкращі в світі. І коли я спитав його, як архітектора цієї освітньої реформи, які досягнення він бажає, розуміє, як найважливіше, він казав, що це є три фактори незворотності освітньої реформи в Естонії. Перший фактор – це музика, як єдина практика формування всіх соціальних чеснот. Немає значення, що ви кажете на уроках. Важливо, що учень і вчитель щось музицирують разом. І якщо музика є, то вона є. І не дуже важливо спілкуватися тому, у кого з них є чесноти чи ні, тому що музика разом – це і є демонстрація, що чесноти є. І музика як практикування соціального клею – це естонська модель. В Таллінській гімназії, центральній Таллінській гімназії є біля 20 музикальних спільнот, які на європейському рівні виконують музику. І це демонстрація, це не консерваторія. Нема такої цілі всіх зробити музикантами. Ціль інша – зробити так, щоб всі були суб'єктними, і всі учні відкрили людяність, а не тільки музикальність. І музика як такий фактор – це перший фактор, необхідний в естонській школі. Другий принцип – це природа. Природа, яка не об'єкт, а суб'єкт. І не суб'єкт, а суб'єкт зі статусом вчителя. Тобто, коли всі вчителя збираються разом, вони розуміють, що є стілець для такого вчителя, як природа. Тобто, ліс біля школи – це вчитель, а не матеріал, не об'єкт. Не то, про що всі ці шкільні намагання зрозуміти щось про біологію, це вчитель. І в Естонії я був свідком того, що естонці запропонували Євросоюзу зробити такий національний великий проєкт, в якому вони демонстрували різні форми тиші. Тиша на березі моря, тиша в лісу, тиша в степу, тиша в домі. Це така дуже естонська намагання продемонструвати всьому світу, що тиша – це національне багатство Естонії. І Євросоюз не сприйняв цю дуже яскраво реалізувати цю можливість, не почав цю.
І це природа, як природа, як суб'єкт, який має голоси. І третя історія – релігія, природа. І третя – це сила мистецтва. Сила мистецтва. Звісно, що мистецтво – це не річ і не конструкт, а щось інше. Це те, що промовляє. І це намагання сформулювати шлях виховання людини, чи скрізь намагання прислухатись к тому, що вимовляє мистецтво, це третя можливість. І четверта – це голос історії. І після того, як він розвиває цю модель розуміння соціуму, в якому в центрі резонанс, і перша характеристика резонансу – це краса. Це краса. Він починає з того, що описує іншу культуру, в якій ми знаходимося. І для цього він описує модерн і говорить таку просту річ, що кожна людина, яка не користується принципом резонансу, починає взаємодіяти з реальністю не через резонанс, а через страх. Страх і ідею росту. Все повинно зростати. І ця ідея суспільства, в якому ріст є перший принцип якості, це дуже стара традиція, з якої починався Римський клуб. І перший доклад, перша доповідь Римського клубу Форестера і Медоусу була присвячена тим самим страхуванням, таким на кшталт того, що якщо ми будемо жити так, як ми живемо сьогодні, ми зруйнуємо все до 2024 року. І це була доповідь Римському клубу. Пройшло 30 років. І що ми бачимо? Ми бачимо парадоксальну ситуацію, коли, наприклад, вони пророчили, що кількість людей на землі буде 14 мільярдів, а зараз 8. Сьогодні утром я казав, що 7. І мені казали, що я дуже давно не слідкував за новинами. 8. 8, але ж не 14. Що це означає? Чи це невірний прогноз, чи навпаки, гарний прогноз, після якого люди почали щось робити, і ось 6 мільярдів скасували. І що це означає? Звісно, є купа книжок про те, що ця аналітика суспільства завдяки принципу зростання – це така дуже неефективна аналітика, є критика і все таке, але ж не було принципу, який ми могли б бачити як протилежний принцип чи доповнювальний принцип к принципу зростання. І ця інша можливість є резонанс. Для рози. Тобто кожна людина має можливість користуватись в своєму житті або принципом резонансу, або принципом зростання. Наприклад, коли я намагаюся зробити щось з вагою, 135 – це 135, я починаю щось робити, я повинен казати, що зростання – це не прогрес. Але ж що таке прогрес? Якщо я кажу, що прогрес в тому, щоб зростати в намаганнях похудіти, це та ж сама історія культури зростання. І нема такої людини, яка стала щасливою після того, як втратила 50 кілограмів.
Тобто стратегія інша, і це стратегія резонансу, тому що є критерій тільки один. Ця ситуація з резонансом як якістю життя. Тобто така модель. І в центрі і він намагається зрозуміти, як можна детальніший опис цієї можливості, як можливості соціологічного опису. І, але ж в центрі цієї історії все ж таки ця історія з резонансом, як наша можливість так взаємодіяти з реальністю, в якої в центрі краса як вторгнення. Краса як вторгнення. Грецькою мовою краса – це токалон, вторгнення, визов – це калео. І для всіх цих теоестетиків найбільш важлива річ в красі, що краса – це вторгнення, подія і той поклик, в якому моя суб'єктність формується як відповідальна суб'єктність, але ж відповідальність – це не відповідальність правилу, нормі і цінностям. Це інша можливість зрозуміти відповідальність як мужність жити в резонансі з тим, що є краса. Краса потребує мужності, тому бути захисником краси – це мужня позиція. І навпаки, глухота, як це? Так і буде глухота. Глухота красі, по відношенню до краси – це не мужність, а предательство. Зрада. Це зрада себе, зрада поклику і зрада можливості трансформації світу. Коли ми починаємо, це такий пункт, на перший погляд, абстрактний, що теза про те, що всі трансформації починаються з народження суб'єкта, здатного в трансформацію. Це нормально, що рівень трансформації суспільства, культури і всього держави залежить тільки від рівня того, хто трансформує. І коли ми починаємо бачити, де ми формуємо того суб'єкта, який приведе нас до України 3.0, коли ми починаємо всі розмови про трансформацію України, ми робимо щось таке, як соціологічний аналіз, економічний аналіз, політологічний аналіз, але ж початок всіх цих розмов в просторі, в якому ми маємо можливість бачити суб'єкта, який спроможний в трансформації. Хто він? Хто цей суб'єкт? Де ми бачимо його. І цей суб'єкт, який нам здатен реалізувати всі ці виклики трансформації, це не той, хто дуже гарно захищається від реальності. Це дуже важливо. Важливо, що є ті, хто захищають ідентичність, цінності, культуру, суспільство, державу, і це дуже важливо. Але ж наше майбутнє – це не тільки захист, це ще й трансформація. І коли ми починаємо розмови про трансформацію, ми повинні почати з першого принципу суб'єктності спроможних цієї трансформації. І моя теза сьогодні, що в таких точках трансформації завжди з'являється аргумент повернення краси. На перший погляд, це не
Це не так, це не очевидно. Тому і я вирішив почати цю розмову в цьому місці, тому що такі простори і є можливість дослідити, спитати себе, чи так, що в кризові моменти єдина можливість трансформації – це не тільки наша зброя, але ж також і наша здатність відкрити резонанс зі світом. І цей резонанс – це наша здатність бачити, чути красу і відповідати через культивування цієї краси. І після Першої світової війни ми отримали таку хвилю робіт, присвячених цій проблемі. В цьому році століття фантастичної роботи Мартіна Бубера «Я і ти». І була така цікава подія десь 3 чи 4 місяці тому. Одна германська дослідниця запропонувала мені прийняти участь в дуже гарній конференції спільноти Мартіна Бубера в Німеччині. Я казав, ну це не дуже цікаво, але ж було б дуже цікаво, якщо б ця подія була у Львові. Тому що Львів – це город, це місто Мартіна Бубера, це така фантастична річ. Цей текст «Я і ти, століття, в війну у Львові». І вона казала мені, ні-ні-ні, це дуже небезпечно. Це дуже-дуже небезпечно. Ці професори не здатні поїхати у Львов, тому що це війна. Ми почали з неї розмови про те, як ми хочемо і бажаємо організувати всю цю логістику, щоб вони, феноменальні спеціалісти з Мартіна Бубера, мали можливість з'їхатись у Львів. Після двох або трьох місячних розмов вони казали, ні, це дуже небезпечно. І для мене це парадокс сучасної культури, коли ми маємо таку можливість читати, перечитувати Бубера кожен Божий день про ЯІТ, про відносини з реальним, як відносини, генеративні відносини, продуктивні відносини, але ж не дочитатись до того, що ці трансформації, сама можливість цих трансформацій в Україні сьогодні, це не була розмова о тому, щоб їхати в Харків. Це було не про Харків, а це було про рідне місто Мартіна Бубера. Для мене це така сліпа пляма, яка дуже яскраво демонструє, що ми в цікавому положенні. Ця тема резонансу не випадкова, тому що для резонансу потрібні ті, хто розуміє, що резонанс – це не тільки якість приватного життя, але і можливість для трансформації великих систем. І тому це не було. І ми сьогодні святкуємо століття Мартіна Бубера «Я і ти», тому що ця робота і такі ренесанси роботи в сучасних дискусіях, присвячених трансформаціям країни, культури, суспільства, це для нас це можливість святкувати сьогодні у Львові. Це Перша світова війна. Інший випадок теж фантастичний, що після кожної світової війни хтось починав тему гри. Гри як протидії, як антидота к виходу із військового стану. Для мене це така дуже важлива тема,
що в 30-ті роки, коли з'явився нацизм, в Швейцарії Герман Гессе почав роботу над романом «Граф Бісер», як спробу описати іншу можливість для європейської культури в часи народження тоталітарних режимів. І цікаво, що не тільки він почав, а паралельно з ним в один і той же час Хьюзінга почав це робити в Голландії, а потім богослови почали це робити після Другої світової війни. І так ми відкриваємо все теж ту ж точку. 46-й рік, коли швейцарський богослов Ханс Урс фон Бальтазар зупиняє свою роботу над богословським твором, тому що зрозумів, що перша точка для початку всіх трансформацій – це не моє намагання зробити перший крок в мисленні тої ситуації, в якій ми опинилися. Але ж він починає з того, що наша перша точка – це краса, це наша здатність сприймати щось в реальному, що не є тільки ризик чи катастрофа, але ж те, що народжує надію, народжує любов, народжує здатність людини в трансформації. Все, це мої тези. Якщо у вас є питання, почнемо щось цікаве. Пане Олександре, дякую. У мене таке питання. Ви разом говорили про те, що краса, вона потребує резонансу, а відповідно потребує відповідальності, відповідно потребує мужності. Ви можете більше так детально саме про це зв'язувати? Про яку саме відповідальність, що саме має зробити? Я хотів би розділити дві відповідальності. Відповідальність, в якій ми виховані, це традиція Канта, традиція етики нового часу, модерна. І це відповідальність того, що я повинен жити так, щоб користуватись моральним імперативом, етичним імперативом, нормою, цінністю, яка перевищує всі мої бажання, всі мої пориви, всі мої мрії, уяви. Перш за все, я повинен бути відповідальною персоною, яка забезпечує мою суб'єктність і мою дорослість. І для Канта естетичний аргумент не був рішучим. Вирішальним. Для Канта це було питання етики. Хоча він пише третю критику, критику сили судження, яка починає іншу традицію, в тому числі і політичну традицію. А інша відповідальність, це не намагання протидії своїм бажанням через зусилля імперативу. Це інша можливість, яка починається з того, що я відчуваю красу, відчуваю щось в цьому світі, існування чогось в цьому світі, що вимагає перш за все мого серця, тому що я відчуваю це. І це перше завдання, це дуже серйозна річ, тому що перше людське зусилля – це не зусилля дії, це зусилля відчування, зусилля, щоб почути і побачити. Прийняття.
І тому в цьому сенсі це естетика. Естетика в першу чергу це не про красу. У Канта це було не про красу, а про рецепцію. Так? І Баумгартен поділив ці речі. Він почав, Кант поділив. Він почав про рецепцію як естетику, а потім естетику почали зв'язувати з наукою про красу. Але ж для нас сьогодні важливо, що естетика як наука про рецепцію співпадає з наукою про красу. Тобто краса в такому контексті – це щось, що я рецепую, але ж рецепую в тому сенсі, що я не захищаюсь, а починаю відповідати. І в такому сенсі людина – це істота, яка відповідає, яка не починає автономно, але ж яка відповідає. Був такий видатний німецький феноменолог Вальденфельс, який пропонував феноменологію не іншого, а чужого. Чужого. І в цій феноменології він описував перший принцип філософії іншого з того, що він казав, що ми свободні в тому, як ми відповідаємо, але не свободні в тому, на що ми відповідаємо. Те, на що ми відповідаємо, теж важливо для рефлексії, тому що це те, на що я відповідаю, це або те, що пов'язано зі страхом, чи то, що є краса. І моя здатність відповідати на красу – це інша відповідальність. Це здатність до відповіді. І якщо людина не здатна прислухатись, вона не має можливості бути відповідальною. І є таке гарне, як неравенство в математиці. Таке, а? Нерівність. Є така феноменальна нерівність, що кожна людина повинна читати дуже, дуже багато книжок. Але вона повинна думати більш, ніж читає. Абсолютно. Абсолютно. І друга нерівність, що вона повинна бачити і слухати більш, ніж думає. А? Не входить в протиріччя? Ні. Ні. Тобто читати, думати, реципювати. Чим це міряти? Чим міряти, це культура росту, зростання. Так, власне. Не міряти, а відчувати. Що, це ж рівняння або навпаки. Так, так, так. Чим міряти? Так, так. Більше думаю, ніж так, так. Ні. Кожен з нас розуміє, що це означає. Приклади. Дуже, це така ситуація прикладів. Моя улюблена ситуація одного італійського педагога, який розумів свою найважливішу справу кожен день в школі, в тому, щоб навчати школярів розрізняти два стани, що ти думаєш і що ти бачиш. І він мав питання до кожного. Що трапилось сьогодні? Опиши, що трапилось? І всі нормальні суб'єкти починають описувати, що вони подумали сьогодні. Трапилась думка, перша, друга, третя, але нічого не трапилось. І він почав таку роботу, що трапилось, а не що подумалось. О том, що подумалось, ми будемо розповідати на уроках. Але в коридорі між уроками є тільки одне питання – що трапилось сьогодні? І є різниця між людиною, з якою нічого не трапилось, тому що нормальне життя, все було вчора, як сьогодні, нема нічого нового, нічого особливого, нормально, все було нормально, це одна можливість. І ці люди дуже багато думають.
Вони думають про все, але ж нічого не трапляється, нема подій. Не помічають, нема подій. І це дуже важливо, щоб процес навчання починався не з думок, а з того, що ти бачиш. І це культура резонанса. Це була теза Джона Рьоскіна, який почав реформацію британської освіти з того, що в школах перший урок був рисування. Малювання. Всі малювали. Чому? Не тому, що вони художники, митці. Ні. Вони малювали, щоб бути, щоб формуватись належним чином до сприйняття реального. Це не дерево як таке, не щось таке дерево. Ти повинен бачити це дерево. І кожен Божий день починався з малювання. Чому? Тому що думати це дуже важливо, але ж бачити більш важливо, тому що не буде резонансу. Не про що. Не без другого не може. Не може, але ж це нерівність. І в культурі модерну це навпаки. Ти можеш щось бачити, не бачити, але ж ти повинен думати. А щоб думати, ти повинен пройти школу читання. Тому читай, читай, не можеш читати, думай. Не можеш думати, роби, що хочеш. Чуй, споглядай, все таке. Мене звати Руслан. А я так скажу? Там не слышу. Там не слышу, да? Угу. Мене звати Руслан Іванович. Два вопроса. Первый вопрос про колокола, о которых вы рассказывали. Первый ученик услышал и сказал, что эта информация, это хорошо, наступил резонанс, красиво. А второй сказал, надо закрыть окно, да, потому что это шум. Вопрос такой. Скажите, пожалуйста, для того, чтобы определить, что это красота или шум, это нужно коллективное мнение или же чисто индивидуальное для каждого человека, и оно имеет право на жизнь? Это первый вопрос. И второй вопрос. Да. И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, то, что вы сегодня изложили, чем вы поделились с нами, оно только у вас вот здесь вот, в голове, да, и в сердце, или же где-то изложено, и можно будет найти, и еще раз посидеть, и подумать, почитать, подумать на ваши мысли? Так. Спасибо. Друге питання – це найлегше питання. Завдяки Ютубу все записано. Без книжок. Але ж перше питання дуже важливе. Було продовження цієї історії про слабкі сигнали. То я не запитав його, першого студента, це шум чи сигнал. Він встав для того, щоб зачинити вікно. І я казав йому, це був такий, простіть мені, це був тролінг. Я казав йому дуже серйозно, що ви робите? Ви в католицькому університеті. В католицькому університеті це не шум, це сигнал. І він сів. Це було моє рішення. Я казав йому, це сигнал. Він сів. А інший студент розрізнив. Він сказав, ні, це шум. Шум, це було не колокола, це була ситуація, коли священник почав проповідь. Це був шум. Тому що шум для наших занять. Не з точки зору сенсів, а з точки зору цієї події. Де це? Це моя робота чи робота серед нас? Перший початок цієї роботи – це серце. Та сама традиція серця або філософської кардіології. Це не тільки Сковорода, звісно, це всі. Для мене важливо, що це Данте, тому що Данте відповідає на ваше питання.
Він каже, що в кожному з нас є щось таке, що він називає серце, щось таке, що реєструє ці сигнали. Реєструє ці сигнали. І воно сприймає, і серце фіксує, реєструє, сприймає і доводить до нас, що ми маємо бажання. Тобто в цій мові від Данте до Сковороди, наприклад, серце – це не фізіологічне щось. Це щось в нас, що фіксує, допомагає нам зрозуміти, що ми схопили бажання. Воно є, але для цієї культури було дуже важливо, що все починається в серці, але це недостатньо. Тому що якщо серце без розуму, це початок зла. Диявол починається з розподілу між серцем і розумом в цій традиції. І якщо серце – це моя справа, спіймати, бути цією антеною для слабкого сигналу, для розрізання шуму і сигналу. Але ж перший крок відповідальності – це намагання розділити з кимось то, що я сприймав. Подія – це те, що перериває моє мовлення, моє речення, але ж намагається знайти когось, з ким я повинен розділити те, що трапилось. Ми маємо можливість організувати групи, які розділяють те, що трапилась подія. Не думці, одно відчуття. Хто? Одновідчуванці. Одне відчуванці. Ну що важливо? Що вони не одне відчуванці, а вони ті, хто розподіляють подію. Вони фіксують, що щось трапилось не з ними, не з їх серцем. Була ця краса. Тобто у краси з'являється онтологія. Онтологія – це не тільки хвиля в моєму серці. Серце фіксує щось, але якщо воно не поділене ні з ким, це тільки моя проблема. Тому кожна краса – це відповідальна річ, тому що краси нема такої, яка стосується тільки одного суб'єкта. Краса – те, що вимагає того, щоб її розділили. Тому відповідальність – це відповідальність не тільки за красу, але ж і за малу групу. Тих, з ким ти хочеш, бажаєш розділити це. І це дуже важлива характеристика. Це не суб'єктивна, не об'єктивна. Це такий процес, який запускається не нами. Краса – це те, що запускає. Краса – те, що починає. А людина – це та істота, яка розуміє, що вона не починає. Вона відповідає. Все? Дякую. Можна додати, що сьогодні або завтра ми не будемо говорити про резонанс. Так. Знайомство з цим соціологом, ми повинні бути вдячними Марії Тайх, нашій знайомій студентці з Хайдельбергського університету, яка приїхала з цією дуже товстою книжкою, щоб почати розуміти, що коїться тут в Україні. І вона молода дослідниця з дуже яскравою біографією, важливою для нас сьогодні, тому що її батьки були кияни, які поїхали до Німеччини, вона народилась там, все життя була перекладачем своїх батьків, але ж отримала всю германську науку,
тобто теоретичну фізику, космологію, і намагається написати дисертацію по теорії, математичній теорії метафори. Але ж коли вона почала знайомитись з нашим життям на війні, вона і була та, хто приїхала в рідне місце своїх батьків в час війни. І щоб зрозуміти, як описувати це, вона приїхала з цим подарунком з Хайдельберга, і всю цю війну ми почали ці дискусії, ці практики для розуміння того, що з нами відбувається, і що таке трансформація з маленькою допомогою Гартмута Роси, з яким ми ще все ще не знайомі. Як прийнято? З подяки. Дякую. Хочу подякувати пану Олександру за цю чудову лекцію, а головне за такі важливі і з одного боку філософське, а з іншого боку дуже таке повсякденне, дуже практичне питання повернення краси, тому що стосується кожного з нас, стосується нашого життя повсякденного, виховання дітей, формування взагалі кожної особистості і суспільства, і держави, і про це ми мусимо говорити. Дякую всіх, що сьогодні зібралися тут, прийшли в п'ятничний вечір. Хочу сказати, що ця лекція проходила в рамках мистецького проєкту «Ковчег. Антологія сенсів». Це виставка «13 митці», яка розпочала свою роботу 21 листопада, буде тривати до 24 грудня. А я запрошую вас познайомитися з експозицією. Якщо вам сподобається, то залишити відгук в соціальних мережах, запросити друзів, знайомих. Ну і розказати про цю цікаву подію, можливо, поділитися враженнями і рефлексіями з того, що сьогодні відбулося, що ви почули, і які відчуття були, який резонанс. Дякую вам. Дякую.